Привіт! Виїхав зараз від Вальдуся. Їдемо на монтаж. На район Осув. Навігацію собі ту всадив, бо немає кріплення на віконечко. До клієнта маємо їзду яких 15 хвилин. Тут зараз в'їхали в такий ліс файний. Тут якісь поляни для відпочинку є. Тут по лівій стороні якийсь паркінг, парковка. Якісь люди тут живуть. Можна тут приїжджати відпочивати собі до лісу. Ладування є з пожонку, 14 вольт ладує. Добре. Тут зроблено, спаковано. Слухайте, я не знаю, якби в нас на Україні так руверки і санки то все уставити, то я не знаю, чи то би довго постояло би. Тут маємо льот файний. Добре. Шкода говорити, їдемо далі. Работать! Витираємо ноги. Заводимо машину. О, супер, йдемо. Тут зараз їдемо в Здунові. Ти не знаю, чи там проїду. Дорогу купають. Але хіба треба? Бо то буде затим. Бачу там табличка, добре? Зараз тут проїдемо через ці вулички. Дайте спокій. Район Здунова. Можна сказати, за Щецином. Тут нові будинки будують. Новобудови. Школу мають свою в Здунові. Садочок дитячий теж. Тут ніби показує ліворуч. Їдемо, зараз подивимось. Такий трактор стоїть великий. Щось купають тут хлопаки. Снігу тут багато мають. Бо в Щецині снігу мало. Але тут такий райончик, що в полі стоїть. Снігу нападало, морозець тут тримається. І сніжок лежить попросту. Тут багато якихось купарок стоїть. Тут якийсь маніпулятор. З пшедом дві ділки будовлями. Хтось шукає, то можете собі номер записати телефону. Хтось продає. Тут люди собі сонячні панелі мають. Тут по правій стороні на даху видно. Дуже їх є. Прапор польський висить на подвір'ї. Ми собі їдемо. Подобається мені така погода, подобається сніжок. Супер є. Зараз то подивимося, чи не закрито. А хіба мусимо проїхати? Тут нема нікого. О, котик бігає. Ти якийсь випащений, бо якийсь наїжений. Ну і так то є, там би не проїхали би. Дорога закрита. Тут зараз в'їжджаємо в такий файний ліс. Такі тут закренти файні. Супер погодка. Тіри їздять великі. Це нормальний другий виїзд зі Здунова.
руїни, по лівій стороні маємо. Зараз на вулиці вже маємо темно, ніч прийшла на вулиці. Скажу так, їдемо зараз до клієнта міняти акумулятор в автомобілі Skoda Octavia. То є старенька, вже хіба має майже 20 років, але то маловажне. Їдемо міняти акумуляторик, буде автопарт, чорний, 66 ампер-години. Ту в Польщі нормально він коштує 300 злотих, і плюс доїзд до клієнта 50 злотих. І ціла квота цілої заміни акумуляторка плюс доїзду коштує 350 злотих для клієнта. Приїхали тут до клієнта. Тут маємо підставу від акумулятора і шут кранцона, бо мислили, що то шибко пуйде, але маємо проблем, що наша та шрубка обрався ще разом з тавтулейкою. Зараз то є напщикане, делікатно попукане. Треба нам то якось розкранчити, щоб всадити новий акумуляторик. Ні, так не втримаєш, то може зробити так. Вручимо то. Добре. Скудайко, ще... Чекай. Шкурба. Ага. Ха-ха, зіхав. Мощно сиді. Шкода, що не маємо пальника. Зараз тут спробуємо насадки набити на тавтулейку. Бо комбінерка мені не дорадить то. Утримати. Дуже мощно то утримати. Що, спробуємо може? Це буде. За кренцами. Це от кренцами. Ага. Ще те ото нам згасло. Сидя, вес. Не надармо працювали як механік самоходовий. Пошло, чоловіку. Дайте спокій. Збачте, люди. Який тур завивши. Ну добре, зараз мами якось то вийняти. Пукали ту молотечком і вламали ту тулейку. І стежимо вдома. То пусть дамо нову шрубечку. І буде мусування врятуване. Тут зараз шрубечки насмаруємо. То є докріплення підстави до акумулятора. О, і зараз тут скрутимо все. Не знаю, чи буде видно. Але маємо ту розвалений ножень, де ружний акумуляторик. І тут зараз підставу скрутимо все докупи. Тут маємо підставу. Скрутимо і буде все добре. Зараз ту зарядку провіримо.
обладнання є супер. 14,1 вольта ладує. Я все з копуромком. То я ще мушу пожандок зробити, бо як від клієнта виїжджав, ту скриньку з інструментами положив на то, ніби все спакуване поїхав, і на закренті мені та скринька впала, порозсипалося все, тен балон, пшикадло наше, смар. Якось, не знаю, якось таким дивом ту затіснув, цілу калюжу напшикало. Дайте спокою. Зараз треба додаткова робота, треба то все файно ту порядок зробити. Але знаю так, файний спосіб. Мені один колега розказував, що треба зробити отак. Раз, два, три. А, і ще раз. О, видиш? Працює. На другий раз буду завжди так робити. Раз, два, три. І потім четвертий раз. І маємо порядок.